Так, ранок, 7 година ранку. Щойно прийшов до лісу. І зараз ось буду заходити в ті хащі і підніматися ось на цю пологу гору. Доволі досить треба підніматися, а вже там більш під серединою гори будемо дивитися білі гриби. Знайшов такі гриби, ось, називаються їжовик жовтий. Теж вони, як виявляється, їстівні. Ось, знайшов декілька штук, брати їх не буду, але запах у них такий дуже дерев'яний якийсь. Скачав собі на днях таку програмку, яка показує даний гриб. Просто в камеру його тримаєте і знаходить, що це за гриб, і показує, їстівний чи не їстівний. Ось такі справи, такі технології. Подивіться, скільки грибів. Опа. Ось які великі. Всіх їх, звичайно, я забираю. Ось які гарні, молоденькі. Ну. Опа. Ось цей ще ліпший. Ще ліпший молоденький. Опа. Так. А ця взагалі велетенська грана. Опа, ось така. І ще одна тут. Дивіться, скільки набрав. Зараз їх почищу і складу до пакету. Так. Для тих, хто завжди питає про червоні мухомори, ось дивіться, починають перти. Ось уже знайшов у купці так 3 штуки, і там по дорозі ще бачив 2. Ось такі мухомори, дивіться, який гарний, як гарно виглядає, оце так. О, красота. Знайшов білого гриба, де в минулий раз, коли був в дощі, то теж тут знайшов був, а вже старого і було темно. А зараз знайшов молоденького, дивіться якого. Здорового. Ну як здорового. Здорову коренюку має ось такий. Білий гриб, дійсно хороший, великий, масивний. Ну можливо ще по фартиті знайду парочку. Так, подивіться як стоїть гарно. Оце так. Знайшов цього. І буквально таки пройшов не так багато маршруту і знайшов ось другого. Ось дивіться, теж красивий який. Ну то гриби гарні. Якщо б їх звичайно було більше, то було б цікавіше. А так дуже-дуже рідко. Я вже знаходився досить таки не слабо, а гриби поки що всього-навсього 2. Ну, ще є шанси знайти. Будемо дивитися, що там буде далі. Трохи менший, ще один білий гриб. Ну і вже трошки поїдений. Але, тим, оп, листочок попав в камеру. Опа, ну, тримається коренюка в нього сильно. Вириваю як можу. Опа, подивіться. А з листя здавався дуже малесенький. Ну, але... Гарний, теж гарний, ось який. Зараз поставимо до наших вже 2 знайдених і подивимось на них 3, ось це краса. Ну, звичайно, гриби в лісі побільше, як дома в хащах, тому що тут їх важче знайти і не так багато людей, а вдома там буквально самі маленькі. Забираю і йду дивитися далі. Знову знайшов 2 білих гриба, але дивіться, цього гриба, не знаю, що з ним сталося, напевно, який звір, бо бачите, він трошки під'їдений, і видно, який звір його зацепив ногою і вбалив, а можливо, навіть від того, що його під'їли слемаки. І ось так другий білий гриб росте, але бачите, як він тримається, трошки-трошки.
Хоча і корінець у нього доволі великий, але тримається трошки-трошки ось в ньому. Всякі комахи набилися. Ось такі два гриби. Зараз трошки відчищу від листя цього, бо він вже залежався, напевно, можливо, вже більше дня тут. Тому що шапочка трохи прим'якла, значить він не сьогодні упав, можливо, ще навіть вчора. Ну, а так як його ніхто не знайшов, я думаю, що, мабуть, ніхто тут і не ходив. Ось такі два білі гриби ще. Бачите, який гарний ліс у нас. Ось скільки буків. Красота. Забираю гриби, йду дивитися далі. Вже в мене є 5. Можливо, ще парочку наберу і буде вже більш-менш непогано. Зараз вам покажу пісяюче дерево. Дивіться. Оце так прикол. Оце так прикол. Ну що ж, спустився. Дивіться, набрав повний пакет лапок. І ось всього-навсього 5 білих грибів. Ну що знаю вам сказати. Нема сенсу поки що йти до лісу по гриби. Краще за все то збирати в хащах біля будинку. Тому що там хоча б можна бодай щось назбирати. А в ліс нема сенсу йти. Я витратив більше 4 годин і знайшов тільки 5 білих грибів. Ось такі справи. Поки що буду збирати тільки внизу. В гори іти не буду. Всім дякую за перегляд. До побачення.